15-річна вихованка обласного вищого училища фізкультури Радміла Родіонова щосили молотить боксерську грушу. Дівчина в піднесеному настрою. Щойно вона вперше перемогла на Кубку України. На турнірі у Харкові Радмілі не було рівних у вазі до 70 кілограмів. Я дуже рада, що наконец-то змогла стати першою. До цього я була 3 рази на чемпіонатах України. Я займала 2 місця, все подряд 3 рази. І наконец-то у мене вийшло переступити цю ступеньку і стати першою. Марина Костенка відпрацьовує серію ударів на лапах у парі з тренером. На Кубку України вона трохи не дотягнула до золотої медалі. У півфіналі перемогла майстерку спорту з Києва, а у фінальному бою поступилася чемпіонці Європи. 18-річна спортсменка каже, жіночий бокс – це красиво. Це красивий вид спорту. Коли жінки боксують, вони красивіше рухаються чоловіків. Гораздо красивіше. Є і друга сторона цього виду спорту в жінському. Мужський бокс – це інше. Да, там більше нокаутуючий, там більше січок, більше таких ударів, серйозно. А в жінському боксі це красиво. Тренер дає установку, а спортсменки дослухають до вказівок наставника. Робота із жінками – специфічна, відповідальна справа, каже коуч Сергій Батраков. Можна і 10 років тренувати, і може не бути чемпіонки. Можна за рік вирости чемпіонку. Тобто все залежить не тільки від тренера, а ще від спортсмена, як він настроєний, готов ли він вигравати і йти далі. Не встигли ще спортсменки перевести дух після змагань, як знову тренування у спортзалі. Приділяють увагу швидкості, витривалості, технічним і тактичним аспектам. Тут у спортивному залі дівчата щодня тренуються до 7-го поту, годину вранці та 2 години увечері. Так спортсменки готуються до нових стартів. Вже в середині листопада Марина виступить на чемпіонаті України з боксу серед дорослих, а Радміла вирушить до Болгарії на чемпіонат Європи серед юніорів та молоді. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».